Вчора стало відомо, що президент України Володимир Зеленський провів годинну телефонну розмову з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Про те, якою була розмова двох лідерів у прямому ефірі телемарафону «Єдині новини», розповів аналітик Internews Ukraine Владислав Фарапонов. Владиславе, доброго ранку вам. Доброго ранку, вітаю. Ця розмова, на яку ми так довго чекали, відбулася. Розмова президента України і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Слід зазначити, що поговорили вони після скандального інтерв'ю китайського посла у Франції, який не визнавав суверенітет колишніх радянських республік, в тому числі й України. В США цю розмову оцінили позитивно. А як ви оціните той діалог, який відбувся напередодні? Ну, тут, в принципі, знову ж таки, я думаю, що розмова дійсно може бути достатньо предметною, тому що, знаєте, той факт, що ми про це дізналися так достатньо неочікувано, без жодних анонсів, да, як то кажуть, то це, на мою думку, якраз той випадок, коли це свідчить про те, що розмова була предметною, тому що дуже багато, зокрема, і Сполучені Штати говорили про важливість саме цієї розмови і наголошували на тому, що Україна і Сполучені Штати теж би хотіли, аби Китай чув теж і українську позицію, да, особливо в контексті візиту Сі до Москви. Тому, звісно, було бажано ще б, якби ця розмова була б до візиту там китайського лідера у Російську Федерацію і так далі. Але, в принципі, я думаю, що дійсно добре, що діалог вдалося встановити, тому що прямо от там на останній такій великій прес-конференції, да, в принципі, Володимир Зеленський чітко говорив, що він бажає поговорити, і він готовий до в будь-який час і так далі. Тобто ми демонстрували готовність публічно, не публічно, і це насправді робить Україні честь на міжнародній арені. Тобто навіть попри те, що Китай значить, демонструє певні схильності до співпраці з Росією, все одно Україна хотіла поговорити саме із Китаєм, і в принципі, я думаю, що це буде багато говорити теж і про наші насправді прагнення до перемоги, які приведуть до миру саме на міжнародній арені. І ця зустріч є дуже важливою навіть не з точки зору якогось миттєвого результату, а з точки зору зусиль, які розглядають інші держави, і коли вагаються там чи допомагати Україні, чи вводити санкції і так далі. Пане Владиславе, ви сказали, що діалог встановлений. Дійсно можна вважати телефонну розмову вже встановленим діалогом між двома країнами? Ну, справа в тому, що насправді одні навіть достатньо невеликі або короткі телефонні розмови насправді передують підготовка і на рівні протоколу і так далі. Тобто ніколи, скажімо так, розмови не можуть бути абсолютно там непредметними. Ну, винятком є лише якісь екстрені розмови, да, там, які викликані певними подіями. А відповідно, якщо цю розмову очікували, вибачте, там, як мінімум останні півроку так точно, так наполегливо, то однозначно, що розмова була підготовленою і з українського боку, я думаю, і з китайського, і ми бачили, в принципі, вже результати, що, скажімо так, є просування з приводу послів, тому тут, в принципі, звісно, ми багато чого, можливо, дізнаємося згодом, не відразу, але, як то кажуть, рух помітний. Пане Владиславе, менше хвилини, ще одне питання встигну поставити. На вашу думку, дуже коротко, будь ласка, на вашу думку, врегулювання ситуації і усмирення, скажімо так, Російської Федерації може зблизити США і Китай? Чи можуть вони зблизитись ось на такому ґрунті? Чи це нереально і їхні розбіжності в іншій площині?
Теоретично це, звісно, можливо, але знову ж таки, там, зважаючи на останні заяви Китаю і зважаючи на візит Сі, тобто якби от не було всього цього і була лише ця розмова, скажімо так, або якби вона була першою, то можливо. Зараз я насправді дуже мало таких бачу варіантів, коли б там США і Китай могли б зблизитися. Але знову ж таки важливо, що Білий Дім чітко сказав, що якщо Китай буде допомагати Росії, зокрема, і зброю, то це буде мати серйозні наслідки для двосторонніх відносин. Тому тут, в принципі, особливого, насправді, місця для маневру у Китаю теж небагато. Зрозуміло. Пане Владиславе, ми дуже дякуємо вам. Владислав Фарапонов, аналітик Інтерньюз Україна, політолог, американіст. Також про те, який вплив та значення цієї розмови для України, ми запитали у політичного оглядача Укрінформу Мирослава Лісковича. Телефонна розмова між лідерами України та Китаю – це, звісно, більше про позитив. За понад рік повномасштабної війни, яку Росія розпочала, це, якщо не помиляюся, перший контакт такого високого рівня. Зрештою, були сумніви, що розмова взагалі відбудеться. Про що конкретно говорили? Ну, наразі про це мало відомо, але з того, що стало вже надбанням громадськості, очевидно, говорили саме про війну. Вірніше, про формати її закінчення. Лідери обмінялися думками щодо мирного плану Китаю та української формули миру. Зокрема, певен Зеленський вкотре озвучив, але тепер вже адресно, тобто самому Сі Цзіньпіню, що не може бути жодного миру за рахунок територіальних компромісів. Сподіватимемося, що китайський лідер таки достатньо добре це почув, адже в деяких аналітиків закралася, скажімо так, думка, що на розмову Сі пішов не просто так. Мовляв, таким чином він намагається Росію врятувати від поразки. Особливо перед початком активної фази контрнаступу Збройних сил України. В будь-якому разі, телефонна розмова лідерів України та Китаю є лише першим кроком відновлення відносин. Відтак, наразі зарано ставити будь-які оцінки цим переговорам. Що ще можна сказати? Павла Рябикіна призначено новим послом України в КНР. І це також про позитив, адже ця вакансія залишалася відкритою з моменту смерті Сергія Камишева 14 лютого 2021 року. Втім, повернімося до Рябікіна. Поки що складно щось коментувати, адже за його плечима досвід на посаді посла в Данії. Причому цей досвід був протягом лише декількох місяців і більше нічого, щоб стосувалося дипломатії. З іншого боку, в Рябікіна якісна профільна освіта. Міжнародна економіка в університеті Шевченка, плюс величезний досвід в міжнародному бізнесі. В Мінцифрі, наприклад, він керував департаментом міжнародного співробітництва та євроінтеграції. Експерти кажуть, що керував вдало. Що ж, зараз перед ним ряд важливих завдань, і що найперше – це створити боєздатну, скажімо так, команду з китаєзнавців і профільних фахівців зі знанням місцевої специфіки. І лупати цю скалу. Поруч з призначенням Рябікіна стало відомо, що КНР надійшли свого спецпредставника в Україну, Лі Хуея, для проведення, як сказано, консультацій, вивчення ситуації на місці. Очевидно, це свідчить про те, що Китай зацікавлений в тому, щоб розібратися, що ж тут відбувається. І швидше за все в Китаї зрозуміли, що лише тієї інформації, яка йде до них з Москви, тобто єдиної, їм явно замало для того, щоб скласти повну картинку. Водночас і тут є певні нотки сумніву, адже відомо, що Лі Хуей близько 10 років сидів в кріслі посла в Москві. Що ж, будемо дуже сподіватися, що на нього не вплинула російська пропаганда. В будь-якому разі поживемо, побачимо.